Вітаю, друзі, з вами український історик Олександр Алуфьоров. Для чого Путіну термін «Мала Русь» на території нашої держави? Чому вони користуються терміном «Малорусія», «Малоросія»? Так, для чого їм це для зовнішніх цілей? Так, і чому «Мала Русь» їм так необхідна? Справді, дуже необхідна Кремлю ця назва. Чому? Що ж, власне, позначає термін «Мала Русь», яка історія виникнення, та чому зараз ми говоримо це в негативному контексті, але насправді ще кілька сторіч тому це була достатньо позитивна назва. Ну, а коли виникає вона, то була взагалі позитивною. Зараз я вам все поясню. Отже, друзі, Мала Русь виникає як назва... Стоп! Дуже прошу, хто не дивився моє відео про назву Україна, воно перед цим було опубліковане. Подивіться, будь ласка, вам стане буде набагато легше. Перше, друге, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ну, бо понад 60% не підписуються, а це ваша подяка автору, підписка на канал. Дуже дякую всім, хто коментує, лайкає та поширює відео. Друзі, разом ми сьогодні з вами ще дізнаємося про Малу Русь. Ну і, звісно, подяка всім моїм меценатам-благодійникам, які донатять в Патреоні, в спонсорстві та на картки під в описі відео. Дякую, друзі, щиро. Отже, заговорився з цими подяками, але щиро завжди дякую. Мала Русь – це грецька церковна назва, візантійська. Отже, тепер пояснимо всім. Існує держава, яка має назву Русь. Ця Русь згадується від початку 9 століття задовго до існування Рюріка, якого не існувало, зрештою. Отже, Русь – це назва цієї величезної держави. Потім виникає інший термін, який брешуть росіяни, виникає там пов'язаний з діяльністю Російської імперії, а мається на увазі термін «Нова Русь», «Нова Росія». Справа в тому, що Русь – це наша назва. Греки називали Русь Росія, Росіас. Так от, завдячуючи тому, що я колись зробив відкриття у 2015 році, підтвердив існування назви частини Русі як Неос-Росіас, Нової Русі, завдячуючи, знову-таки, роботою з джерелами, підтвердив деякі візантійські документи, згадки про те, що існувала Нова Русь. Так от, Нова Русь існувала, і Нова Русь, друзі, це не що інше, як церковна характеристика території Чернігівського князівства, Чернігівської митрополії, куди входили ці всі от землі на схід. Так? Те, що ми зараз називаємо там, Володимирським князівством, Московським, тому це от була Нова Русь. І от, власне, греки позначали, що є Русь, а є Нова Русь. Це дуже важливо, друзі. Потім, як виникає назва Мала Русь? Вона виникає у 14 сторіччі, але начебто вона виникає від візантійського кола, безпосередньо людей, які поділили Русь на дві митрополії, тобто дві церковні посади головні, митрополити. Тоді митрополит – це керівник от, власне, області держави. І от Малою Русю, що грецькою мікро Росія звучить, Росія, мікро Росіас, це якраз термін, який позначає одну частину. І Мегалі-Росіас. Мегалі-Росіас – це Велика Русь. Це терміни, якими позначили дві конкретні митрополії, які існували на момент 14 століття. Митрополію в Руському королівстві, яка мала назву Мала Русь, так, митрополія Малорусі, та землі на схід від королівства Русі, куди входили, ну, власне, Московське, Тверське, Володимирське князівство, так? Де начебто керівником цих митрополій в 14 сторіччі був митрополит Київський, насправді ж, який переїхав до Володимира на Клязьмі для кращого життя. Так от, Мала Русь означала, власне, територію королівства Русі в 14 сторіччі. І не дарма, коли король Юрій Болеслав ІІ, це наш руський князь, так, який очолював королівство Русі, у 1335 році пише листа до магістра Тевтонського ордену, то, власне, Дітріхо фон Альтенбургу, то він підписується там
титулом, оцім от «Dux tutis Russia minoris», так? Тобто князь всієї Малої Русі, отак от, князь Русі Малої. І от, що цікаво, що це був 1335 рік, на 1360 роки, власне, утворюються якраз візантійці приймають рішення про розподіл цієї величезної Русі на дві конкретні частини. Таким чином виникає от вже в церковному розумінні Мала Русь і Велика Русь. Проте, що ж, власне, означає сам термін Малої Русі? Тут, до речі, зауважу, що Казиміра, польського короля Казиміра, який успадкував корону Русі, називають королем Ляхи та Малої Русі в посольствах. Так? Королем Польщі та Малої Русі. Це цікаво теж факт. Отже, бачимо титул Малої Русі, який, власне, символізував королівство Русі. Ну, королівство Русь – це якраз наступний еволюційний крок, яким пішла Русь після того, як вона відсіяла від себе непотрібні їй землі східні з своїми цивілізаційними там забобонами, заморочками. От. Але що нам треба знати з вами? Чому саме Мала Русь? Так? В світі тодішньому терміном «Мала Русь» позначали історичні землі. От просто от все, що є, концентрується навколо метрополії, так, навколо столиці, або є історичним. І тут ми з вами говоримо про те, що є Велика Греція, це і ну, туди входило там Південна Італія, Сицилія, так. А є Елада. І от Елада – це Мала Греція. Є Велика Польща, і це історико-етнографічна область з центром в Познані, територія, яка пізніше долучилась. А є Мала Польща, область навколо Кракова, давньої польської столиці. Тобто і самі поляки, коли визначають назву Малопольщі, вони кажуть, це історична територія. І от, власне, окрім того, ви знаєте, ці терміни «велика» і «мала», вони достатньо часто з'являються у європейців. Так, наприклад, це «велика Моравія». Так? Тобто держава «велика Моравія». Була Моравія, мала Моравія. Так? А вона створила державу «велика Моравія». Це те, що вона приєднала колонії до себе, стала більшою. Так, наприклад, ми говоримо про те, що навіть Скіфія була Велика Скіфія, Велика Скуфія, як казали. Ну і зрештою, хто знає, то так само європейці, коли почали відкривати для себе Азію, то вони розподілили Малу Азію, так, і, от, і Велику Азію, там, все, що інше, все, що їм невідомо. Отже, друзі, в усіх європейських, власне, прецедентах ми бачимо, що на той час, можна сказати, коли утворилася Мала Русь, Мала Русь – це етнічна, і це історичні землі. І дуже цікаво, що ці історичні землі складаються не просто в якісь такі, знаєте, ну, аморфне поняття. І часто маніпулюють росіяни тим, що, начебто, подивіться, Велика Русь – це митрополія, начебто, з центром в Києві, а київський митрополит Володимир на Клязьмі. Ні, справа в тому, що Королівство Русі якраз і володіло цим Києвом. І наше, власне, це королівство, воно було величезним, але це територія, по суті, сьогоднішньої України, окрім лівобережних там собіських територій. І навіть в Малу Русь входило поняття, як входили, наприклад, не тільки Стародубщина, але й Смоленщина. Так? Це все є оце дійсно компактна історична Русь. І от, власне, історичну Русь позначають Малою Руссю. Тут ще зауважу цікавий факт. Подивіться. Термін, та, начебто релігійний, так? Але його використовують у себе королі королівства Русь. А от московити, начебто, коли говорять, що у них Велика Русь, то це для них суто термін церковний. Вони ж продовжують себе звати тверськими, московськими, дмитрівськими і тому подібними князями. Тому, коли вони намагаються утягнути термін і Велика Русь, то цей термін не для них, насправді, на період утворення Малої Русі. Окрім того, що, тобто ми з вами зрозуміли, Мала Русь – це термін, який позначає митрополію Русі, яка знаходиться на території Руського королівства, центр якого був достатньо плаваючий вже за часів Данила Романовича, то Холм, то Перемишль, так, і там різні були центри насправді. От, тобто це територія історичної Русі, згідно з трактуванням тодішніх людей. Це території, на якій розташовувалася митрополія, тобто своя церква окрема, незалежна від, скажімо так, східної церкви православної, хоча вони і мали титул митрополита Київського, це вже було достатньо таке. І плюс це термін політичний, державницький. Мала Русь – це
грецькою, тобто етнічна Русь, і відповідно це вже титул. Це дуже важливо, друзі. Йдемо далі. В 15-16 століттях цей термін завмирає, його немає. Він ніде не згадується, Малорусь не згадується ніде. І от наприкінці 16 століття термін цей починає знову з'являтися. Тут я вам зауважу, що насправді цей термін з'являється на позначення для того, щоб, відповідно, коли відбувалося спілкування українських митрополитів з московськими, то я хочу зауважити, що наші митрополити були митрополити київські, галицькі і всієї Русі. Тобто наші митрополити мали титул всієї Русі. Митрополити київські. Так? І вони, і власне тоді вони звужують цей простір і говорять, ну вся Русь, так, але наша держава – це етнічна, історична Русь, мала Русь. І оцей термін, він цікавим явищем, він перетікає в цей от політичний контекст вже. Адже не дарма, коли Хмельницький, хоча козаки вчергово, вони використовували термін Україна, український народ. Але от коли Хмельницький створив свою державу і назвав її Військо Запорозьке, то Військо Запорозьке – це от назва, а спадок був руський. Хмельницький себе називає самодержець руський. Але для того, щоб цей спадок більш вточнити, то Хмельницький говорить про те, що це мала Русь. Історична Русь, що він не претендує на якісь інші землі, які увійшли там до складу московської держави, на іншу велику, тобто Русь, яка була колонізована колись, приєднана. Він не претендує на якісь малі народи, які там проживають. Він є людиною, яка тримає державу, військо Запорозьке, козацьку державу, яка є спадкоємницею Русі. А для того, щоб визначити, яка з цих русей, то він каже, мала Русь, як історична Русь. І це, ви знаєте, дуже сильно припало до подоби московським царям, бо вони себе ж називали безправно володарями всієї Русі, хоча Київ був в руках українців і залишається. І, власне, Олексій Михайлович, коли в 1654 році козаки стали союзниками Московського царства і, власне, уклали договір, то Олексій Михайлович починає себе називати царем Великої і Малої Русі. Тобто він приєднує до себе цей політичний титул. І це була величезна така помилка, чому ми їй віддали цей титул. Але все пішло так, як пішло. Потім, коли Олексій Михайлович з Хмельницьким Олексій Михайлович зрадив присягу, зрадив політично своє слово, Хмельницький відійшов від царя, і козаки перестали слухатись царя, і тут почалися війни з царськими військами, то тоді московські царі себе не називали царями Малої Русі, але цей термін повертається трошки пізніше. А от що в ідеологічному плані, то тут слід зауважити київський синопсис 1674 року, коли в ньому створюється концепція триєдиного славяно-роського, ну, не народу, а царства такого, славяно-роський, тобто слав'ян з Русі. І от тут, ймовірно, що попрацював в цьому контексті наш видатний український діяч, філософ Інокентій Гізель, який створює цей синопсис. І от, власне, далі цю ідею розвивають інші філософи, духовні особи. І в першу чергу це от якраз людина, яка, ну, скажімо, був сподвижником Петра І, Феофан Прокопович, який, власне, і створює цю ідею Російської імперії. І, власне, він підказує, що коли Петро заволодіє нарешті Києвом, нарешті заволодіє землями України, він може себе проголосити очільником нової держави. І тому Петро І 1721 року, власне, з московського царя перетворюється на імператора. Але увага, бо тут теж часто маніпулюють, не російського, а всеросійського. Тобто всіх трьох русей. Великої, білої і малої. Хочу зауважити, що, власне, Мала Русь в цей час починає бути не тільки складовою корони цієї от всеросійського імператора, але разом із тим гетьманщина починає позначалася терміном Мала Русь, і начебто це була та от казкова істина, історична Русь, якою володіють, де мешкають казаки, де вони мають свого гетьмана, але якою патронує їй, власне, всеросійський імператор. Тобто це був один з трьох камінців російської всеросійської корони.
Проте Гетьманщина так само сприймається в офіційних документах, як Мала Русь, хоча названа Мало Військо Запорожське, але московити Мала Русь називають. Навіть створили такий, знаєте, малоросійський приказ в 1662 році, тобто це Міністерство іноземних справ по роботі з малоросами. Власне, потім що? Потім на території Гетьманщини утворюється Малоросійська губернія, двічі її проголошується, 1764-1781, а потім 1796-1802 роки. І от, власне, Малорусь це якраз стає частиною цієї Російської імперії. Але разом із тим, хто проживає на території Малоросії, ну, зрозуміло, політично називали це малоросами. Але зрозуміло, що всі себе називали українці, а перед цим називали себе русинами. І от в боротьбі за свою самоідентифікацію, ви знаєте, що ми прийняли назву українці, тому що нас хотіла імперія поглинути, але в імперських бюрократичних столах ми залишалися, власне, малоросами українці. І що тут слід сказати? Що якраз в 19 сторіччі починається новий накат от шовіністичної політики російського самодержавства, і вони починають говорити, що ну малороси – це значить мала Русь, це значить маленькі або недорозвинуті росіяни, великороси. І так почали в 19 сторіччі, по суті, звужувати цю ідею. І якщо, наприклад, ще Тарас Шевченко послуговувався терміном «мала Русь», так? Але вже от 60-70-ті роки починається це по суті така от абсолютний наїзд на цей термін, і де проговорюється, що малоруси це недорозвинутий народ. Це, тобто український язик або малоросійське наречя це недорозвинута російська мова, що це недорозвинута нація. Це робиться спеціально якраз в той час, коли емським наказом забороняють українські вживання українських там книжок, українського театру, українського письма, українською мовою навчатися. Тобто це була цілеправна політика імперії. Тож, наприкінці 19 століття утворюється таке явище, що малоруси – це типу недорозвинуті якісь росіяни. У 1917 роках, коли починається Українська революція, зрозуміло, що відразу починається водорозділ. Українська Народна Республіка, Українська держава. Зрозуміло, що наші предки були українцями. Але ті, хто себе бачив і залишалися в баченні єдиними з Російської імперії, то, звісно, вони апелювали до того, що ні, ми малороси. Ну і тут слід наголосити, що сама свідомість багатьох українців, яких, знаєте, ну так, от без освіти, без нічого, свідомості нема, Російська імперія забороняє в цілому українську книгу, то тут зрозуміло, що багато хто от така ностальгія, що ми от малороси. Ну, це приблизно те, що сьогодні ми бачимо з Совєтським Союзом. Ні, ми з Совєтського Союзу. Отак от, коли була Українська революція, визвольні змагання 1917-20-х років, то так само люди, які казали, ми малороси, це те саме, що от зараз під час війни з Росією говорить, ми із Совєтського Союзу, ставте нас в спокої. І от, друзі, це все дуже тонкі моменти. І от уявіть, що насправді з терміном «Мала Русь», яка позначала спочатку історичну зону, королівство Русі, потім цей термін поступово переходить, стає терміном, за рахунок якого московський цар проголошує себе імператором всіх русей, і в тому числі історичної Русі з центром в Києві. Потім цей термін під час революції, Української революції 1917 року, він стає, власне, позначає людей, які не погоджуються з тим, що треба відновлювати українську незалежність. І саме тому цих людей називали малоросами, в такому значенні, вже якщо росіяни називали малороси, як типу, щось недоділене, так, маленьке таке. Є велика Росія, да? Тобто сильна, могуча, а є щось маленьке недроблене. Хоча й володіють історичним спадком всіх русей. То от українці вже почали під час визвольних змагань позначати терміном «малороси» людей, які справді не прийняли українську позицію, вирішили залишитись в тому Всеросійській імперії, в цьому совку нашому. І тут зауважу, що, в принципі, відразу антагонізм і заключається в тому, що ще й білогвардійці, ці монархісти російські, денікінси, вони називали Україну «малоросією». Тобто не визнавало якісь будь-яких моментів, пов'язаних з незалежністю. Тож, ось таким от, хоча, наприклад, ті ж самі більшовики, комуністи, теж називали Україну Україною. Тому тут момент такий. Тож, друзі, ось така от історія. Тепер для чого Путіну потрібна ця Малоросія? Справа в тому, що це справді є приниженням з їхнього боку.
І плюс, це ж маніакальна оця от справа. Принизити, показати, яка вона позиція України, це частинка, маленька частинка Великої Росії. Тобто вони змінили зовсім всі акценти, зовсім термінологічно відійшли, як кажуть, берега попутали. От, але в тому скудоумі так вони і трапляються. Тому сьогодні Путін, що у нього на умі цих кремлівських карликів? Що насправді Мала Русь, Україна це є Мала Росія. Це, тобто, для них це частинка Великої Росії. І плюс ми маємо розуміти, що ці політичні нездарні амбіції Путіна його змушують говорити про те, що він же ж об'єднує не тільки Совєтський Союз, він же відновлює цю імперію. І насправді будь-які російські імперії необхідно мати Київ. Це от історичний центр Русі. Оту от Малу Русь, так, етнічно, історичну Русь. І Путін розуміє, що без Києва про щось говорити в контексті Русі Великої неможливо. Тому, друзі, з цього такий фінал, що для Путіна або Київ має бути їхнім, бо від цього залежить існування їхньої величі, або Київ має бути знищеним. Ми з вами зрозуміли 24 лютого 2022 року, що вони йшли на пряме знищення Києва, який є їм кісткою в горлі. Друзі, нагадую, що підпишіться, будь ласка, на канал, бо це буде подяка автору, хто не підписується, 2/3 глядачів. Ну і щиро дякую за ваші лайки, коментарі. Друзі, нагадаю, що як тільки виходить відео, відразу російські боти відписуються. Таким чином вони алгоритми Ютуба прорахували і зараз намагаються так, щоб український історичний канал мій, в тому числі, не розвивався. Хоча ми з вами перемагаємо і йдемо вперед. Друзі, дякую за підтримку. З вами був український історик Олександр Ауфьоров. На все добре. До зустрічі.